Ви з SBS українською. Знайдіть більше чудових історій на sbs.com.au/ukrainian. Оголошення лейбористами про зміни HECS викликало неоднозначну реакцію. Федеральна опозиція висміює план як несправедливий, тоді як інші кажуть, що це перебір голосів, який не може протидіяти впливу поточної практики індексації. Освіта була висунута на перший план у виступах лейбористів перед виборцями, оскільки уряд Албанезі готується до майбутніх виборів. Міністр освіти Джейсон Клер не приховував свого бажання бачити австралійців кваліфікованими. Under Bob Hawke and Paul Keating, the number of kids finishing high school jumped from about 40% to almost. Під керівництвом Боба Хоука та Пола Кітінга кількість дітей, які закінчують середню школу, підскочила приблизно зі 40% майже до 80%. І це змінило націю. У бюджеті ми поставили нову мету, щоб до середини цього століття 80% нашої робочої сили не просто навчалися і закінчували школу, але ще й навчалися у ТЕЙФ чи університеті. Це амбітна мета. Але для деяких студентів існують фінансові міркування щодо того, як оплачується освіта. Більшість курсів ТЕЙФ або університетських курсів мають особливу вартість. І для випускника Рекелі Албіно необхідно вирішити, чи варто брати борг HECS, якщо ви не можете заплатити наперед. Це схоже на нескінченний цикл. Ви хочете отримати роботу, ви хочете вчитися з будь-якої причини, якщо ви просто хочете розширити своє знання чи перспективи роботи. Це все одно коштує набагато більше в довговому пробігу. Ви повинні подумати, чи варто йти до університету взагалі. Протягом останніх кількох років система HECS викликала дедалі більше критики, особливо в 2023 році, коли індексація, пов'язана до індексу споживчих цін та рівня інфляції, підскочила на 7%. Незалежний член парламенту Монік Раян раніше цього року заявляла, що це підкреслило несправедливість системи, де борг накопичувався швидше, ніж спроможність особи сплатити залишок, оскільки індексація додається до того, як виплати, отримані через податкову систему, застосовуються до рахунків. 2.9 million Australians have a HECS debt. That's more than one in 10 of us. 2,9 мільйона австралійців мають борг HECS. Це кожен десятий з нас, і ці люди несуть цей борг десятиліттями. Отже, якщо ви середній австралієць, який зараз закінчує диплом, і ви заробляєте 60 тисяч на рік, у вас середній розмір боргу HECS. Ваш борг HECS збільшився минулого року після виплат, які ви зробили. Брюс Чемпен є почесним професором економіки Австралійського національного університету і вважається архітектором HECS. У травні цього року він заявляв, що ідея індексації сама по собі розумні. It's fair for a government to index the debt because the government has bought the students something. Це справедливо для уряду індексувати борг, тому що уряд приніс студентам щось, наприклад, навчання в університеті, і це коштувало грошей платників податків у той час. І з часом, звичайно, витрати зростають, тому індексувати борг – це один із способів переконатися, що уряд наблизиться до того, що він заклав, але він стверджував, що політика – це інша історія. Під тиском критиків уряд пообіцяв змінити індексацію, пообіцявши законодавчо знизити ставку, яка застосувалася минулого року. Зелені, однак, лобіювали повне скасування студентських боргів, а сенатор Михрін Фарукі стверджувала, що стягнути плату за навчання в принципі несправедливо. All student debt should be wiped. Усю студентську заборгованість слід стерти, а університет і ТЕЙФ мають бути безкоштовними. Але якщо лейбористи можуть скасувати 20% студентської заборгованості, вони безумовно зможуть і скасувати все. Уряд відмовився прийняти позицію зелених. Але він запропонував другий план – 20% скорочення боргу HECS у 2025 році, що знищить у середньому трохи більше 5500 доларів із заборгованості HECS у цьому фінансовому році. І Елтоні Албанезі показав, що є третій гравець. We will raise the repayment threshold
Ми підвищимо поріг погашення $54,000 до $67,000. Ми знизимо ставку погашення та проіндексуємо обидва, щоб зберегти їх справедливими у майбутньому. Тепер це означає, що якщо ви заробляєте 70 000, ви заощадите $1,300 на рік на виплатах. Не всі задоволені таким оголошенням. Речник опозиції Саймон Бімергер каже, що це цинічний політичний підхід. This isn't real reform. This doesn't change the student fees that somebody who starts uni next year pays. Це не справжня реформа. Це не змінює плати за студентів, яку сплачує той, хто вступає до університету наступного року. Це просто викид грошей від Елтоні Албанезі. Спроба обдурити електорат перед виборами. Зелені також незадоволені, тому що сенатор від Південної Австралії Барбара Поккок каже, що ніщо не заважає уряду шукати схвалення парламенту зараз. We say to the Albanese government, let's do this now. Let's not defer this. Ми кажемо уряду Албанезі, давайте зробимо це зараз, давайте не відкладати це до закінчення виборів. Студенти потребують погашення зараз, і ми, зелені, готові негайно діяти, щоб зробити це можливим в цьому році. Але економісти зауважують, що потрібно дивитись і на ширшу картину. Дехто, як Кріс Річардсон, каже, що зміни в фінансуванні третинного сектора можуть погіршити нерівність, яка вже існує в податковій системі. Somebody always pays. This is essentially хтось завжди платить. По суті, це зниження податків, але лише якщо ви навчалися в університеті. І врешті-решт за це платять люди, які не навчалися в університеті. Враховуючи, що десятки студентських боргів все одно ніколи не повертаються, люди, які є найменш успішними у фінансовому плані, це досить різка субсидія від менш забезпечених до більш забезпечених. Інші вказують на гендерну нерівність. Це тому, що жінок, як правило, записують на курси, які коштують дорожче і, зрештою, платять менше у майбутній кар'єрі. І їхня робота та здатність відшкодувати гроші перериваються обов'язками по догляду. Брюс Чемпен зауважує, що різні комісії не розуміють одне одного. We've had differential hex since 1997 when the Howard government introduced. У нас є диференційовані хекс з 1997 року, коли уряд Говарда запровадив відмінності. Але відмінності, які проникли в 2020 році, я вважаю настільки несправедливі, наскільки це можливо. Вони стягували плату зі студентів гуманітарних наук, вони подвоїли плату за гуманітарні науки. Випускники гуманітарних спеціальностей мають найнижчу заробітну платню, а деякі з найприбутковіших професій, наприклад, платять за рік менше, ніж це є найважливіша проблема та проблема з поточною системою ГЕКС. Все більше досліджень підтверджують вплив вищої освіти на жінок та чоловіків. Подання до розслідування згоди університетів та окремі академічні дослідження свідчать про те, що борговий тягар ГЕКС непропорційно лягає на жінок. Дослідження, опубліковане Марком Уорбертом із Центру досліджень вищої освіти Мельбурнського університету, показує, що найбільшу кількість студентських кредитів виплачували жінки-медсестри, за якими йшли жінки-вчителі початкової школи. Тим часом у звіті The Future Investment Group Impact of University Debts Report виявилось, що жінки з вищою освітою заробляли менше та мають більший борг ХЕКС, ніж їхні колеги-чоловіки. Брюс Чемпен каже, що погоджується з рекомендаціями нещодавньої угоди між університетами про те, що виплати ГЕКС повинні бути пов'язані з потужністю. Do your best to charge students and graduates on the basis of. Зробіть усе можливе, щоб стягувати плату зі студентів і випускників на основі їхньої ймовірної очікуваної платоспроможності. Зрештою, ГЕКС – це система, яка залежить від доходу, тому вона керується платоспроможністю. Тож, ви не хочете мати справді великі борги для людей з низьким рівнем доходу. Це медсестри, хоча це не найнижчий рівень, але випускники гуманітарних спеціальностей платять більше, ніж спеціалісти медицини. У загальних громадських дебатах було мало уваги до гендерної природи політики ГЕКС. Але Ракелі
каже, якщо уряд розглядає будь-які подальші зміни, він повинен взяти до уваги, що люди не завжди платять за навчання раніше. You're 18 to 21, 22, graduate uni, you've got 16 to 20,000 dollars. Вам 18, 21, 22. Ви закінчили університет, у вас є 16-20 тисяч. Це не впливає на вас в майбутньому. Наприклад, якщо вам 30 років, ви готові шукати іпотеку, ви відстали від чогось стільки років тому, і ви не маєте особливого контролю над цим оплатою та куди йдуть ваші гроші. За матеріалами SBS підготовлено Оксаною Мазур. Хочете почути більше подібних історій? Слухайте в Apple Podcast, Google Podcast, Spotify або будь-якому іншому місці.